Незалежно від віку, чи статі, фігури, чи погоди за вікном, люди надають перевагу комфорту. У гардеробі кожного є принаймні одна пара джинс. Вони зайняли міцні позиції не тільки для кежуал та стріт-стайлу, а також у базовому гардеробі. Куди зазвичай вдягають джинси? Про це запитаємо у перехожих. Везде завжди удобно. В кафе, щоденно і куди-небудь, не знаю, в кінотеатр. На роботу. Ну, я на пенсії, тільки по робочому їх одягаю. На прогулянку. А куди ще? В університет. Та почти що везде. Удобно. Да, удобно, звісно, хорошо. Ну, тільки, звісно, в театр там не оденешся. А так везде і ношу. От зараз, пожалуйста. На прогулянку, на роботу, просто прогуляться везде. Ну, одягаю джинси, коли йду з друзями гулять, или на прогулку, или коли по ділам. Чому надаєте перевагу саме джинсам? Тому що вони удобні, хорошо сидять і, в принципі, всім подобається, і всі носять джинси. Тому що це вже устоявшаяся мода, мабуть, яка не міняється ніколи, це вічна мода. І це класика, і все. Всім подобаються джинси, і нам подобаються джинси. У середині 19 століття джинси з'явились як спецодяг для ковбоїв та золотошукачів. І до сьогоднішнього дня практичні джинси завоювали весь світ. У 1873 році Левай Страус та Джейкоб Девіс отримали патент на штани з металевими заклепками на кишенях. В 40-х роках, коли була війна, мужчини перевдяглися вже в форму, тоді вже джинси були в гардеробі у жінок. Ближче до 50-х, після закінчення війни, люди захотіли іншого, як натхнення, зітхнути з полегшенням. І почали вже джинси вдягати не тільки робочі, а також діви екрану, таких як Монорин, Монро, голівудські зірки. У той час джинси були мішковитої форми та мали високу посадку і обов'язковий манжет. Згодом з'явився кльош від коліна та яскраві кольори – червоний, коричневий, блакитний. У 80-х почали з'являтися так зване варенка, варений джинс. Це стало тоді трендом, і вони додавали це, то, що вони були поджмакані, порваті, ще й варені. Із появою R&B-руху з'явилися бойфренди – джинси з широкими штанинами і трохи занищеною талією. Разом із ними у моду увійшли мам-джинс, яким характерна висока посадка та широкі штанини з манжетами. Найстрашніші часи джинсу ми пережили в нульові роки. Нульові – це вважаються саме жахливі тренди на джинси. Це були, ви, мабуть, пам'ятаєте, це дуже низька посадка. Згодом посадка почала підійматись, а джинси звужуватись. Затим у моду знову прийшли так звані мамси. На даний момент 19-20 роки це total denim, що значить абсолютний джинс, повністю джинсовий лук. Ми можемо надягати на себе джинсову рубашку, джинси. Так як в тренді зараз багатошаровість, то можна надягати ще й куртку джинсову на бедра. Тобто це все зараз в тренді. Джинс дуже трендовий, а загалом ще з 80-х на зараз прийшов варений денім. Тобто варені джинси, тотал денім – оце зараз в тренді. Від робочого одягу до невід'ємного атрибуту у шафі кожного. Широкі і завужені, із завищеною талією і низькою, сині і різнокольорові. Джинси повсюди. Здається, нічого нового вже не вигадаєш, але відмовитись від них ми вже точно не зможемо.